Таке було відчуття, наче зорі впали. Я такого ще в житті не бачив. Зона проведення операції об'єднаних сил з цим не зрівняється взагалі. 24 числа мій підрозділ знаходився недалеко від кордону, в зоні очікування, так сказати. Близько десь 4:20 ранку мені надійшла доповідь по радіостанції, що все, здається, почалось. Дав команду вийти на визначений рубіж. Потім, через деякий час, почалось наступ противника безпосередньо Збройних сил Російської Федерації. На мій підрозділ, у мене було там 10 одиниць БТР-4Е, йшло близько 100-120 одиниць техніки противника. Моїм першим наказом було здійснити відкат назад для того, щоб взяти підрозділи противника, так званий вогневий мішок, з лівого-правого флангу, по можливості якнайбільше знищити. Першим, що зробили хлопці, це як треба, зупинили першу машину, зробили вистріл з протитанкової керованої ракети, але це були легкі машини, їхні ті тигри зупинили, а для танка це не перешкода. Він просто їх здвинув з дороги і почав просуватися далі. Був зроблений другий пуск ракети, що вразив танк. Але далі колона, там близько було 30-40 танків їхало. Нанесли як можна було більше втрат. У мене із ротної тактичної групи на той час виїхала всього одна машина. Всі решта машин були знищені. І всі решта машин були без БК. Все БК, яке було в тих машинах, ми вистрілили по противнику. Приблизно по втратам, я думаю, те, що, знову ж таки, доповідали, близько 20 одиниць техніки ми тоді знищили, це тільки ліва сторона, і права близько 10, також 15 одиниць техніки ми знищили. Я хочу, напевне, побачити Україну щасливою. Щасливою від обіймів, поцілунків тих людей, які нас чекають вдома. А все інше відбудуємо, будемо допомагати один одному, так і ми це бачимо зараз. І все буде добре.